героїні, безлічі анекдотів, заручниці перекисю водню та перукарського мистецтва, невинні жертви гламуру, улюблениці справжніх джентльменів і власниці гіпержіночої логіки. Всі вони гідно відзначили цю дату вперше у 2006 році, а саме вирішили віддати собі по заслугах і зробитися лауреатками ексклюзивної премії «Діамантова шпилька». Мало кому відомо, але жінки зі світлим волоссям більш агресивні і рішучі, ніж рудоволосі і брюнетки. Цікаво, що при цьому немає жодного значення, натуральні вони або фарбовані. А ще існує стереотип, що білявки недостатньо розумні. Я думаю, що це іменно глупий стереотип. А чому? Тому що ум чоловіка відрізняється від того, как он живет, развивается, а не от того, красит он волосы или нет. Давайте сейчас докажем всем брюнеткам, и не только всем, что блондинки очень умные, да? У вас коварные вопросы. Нет, да? Честно, нет, ну правда нет. Как звали первого президента Украины? Кравчук, по-моему, Михаил. Как зовут нынешнего премьер-министра Украины? О боже, я стараюсь быть вне политики, честно. Хорошо, тогда о политике не будем. Земля вращается вокруг Солнца или Солнце вокруг Земли? Ну, официально Солнце вокруг Земли. А неофициально? Это такой спорный вопрос. Можете на Ютубе посмотреть много видео, интересно. Крім того, вважається, що білявки дуже полюбляють аналізувати. Сейчас есть дискуссия, есть даже большое сообщество людей, которые все считают, что Земля плоская. Серьезно. Я вот буквально недавно видела эти видео на Ютубе, очень удивилась. Интересно, и я даже после просмотра этих видео засомневалась о всем, что мы знаем. Как будет Венгрия на украинском? Венгрия. Хорошо. Земля вращается вокруг Солнца или Солнце вокруг Земли? Земля. Когда Украина приобрела независимость? Вообще, давайте не будем снимать, а то я не хочу выглядеть, извините. Є думка, що саме білявки використовують свої зовнішні переваги для того, щоб досягти чогось в своєму житті. Але в той же час саме з білявими представницями прекрасної статі пов'язані ідеали краси і милі жіночі образи. Ну, я вважаю, що цвіт волос, ні... цвіт волос абсолютно нічого не міняє. Правда, що блондинки більше такою популярністю пользуються у мужчин, ніж брюнетки? Ну... Блондинкам машины дорогие покупают, женихи богатые у них. Блин, а так тоже. Да? Да. И взагалі, кто б что не говорил, білявки – це завжди стильно и яскраво. А в чем роль тогда блондинки? Не знаю, у них просто своя харизма. А еще что? Красота, обаяние, очарование. Это прежде всего человек с открытой душой. З добрим серцем. Вітаємо всіх білявок і бажаємо залишатися такими ж гарними та неповторними. Так, група Viagra Нова, Ніколаївська, буде вам зараз спіти шикарну, красиву пісню. Давай, говори, і ми поємо. А я просила тебя опять, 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 о, как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5.